цьому відділі немає людей, тому що тут продається оливкова олія. В цьому відділі немає людей, тому що тут продається оливкова олія, яка корисна для здоров'я. І я хочу її купити, але в мене немає грошей. Буду брати півлітра, мені впадне. Десь як восьма частина зарплати місячної середньої рівняни. Речі так. Що тебе якісь якісь не розумієш? Ну, бо вона не сфокусувалася. Мій улюблений відділ. Я обираю ніжні чіпси, бо рожевий колір мій улюблений, і вони смаком вишкового масла та укропу насправді за цим, не за цвяток попки. Бо мужні вони з м'ясом, фу, з тваринами вбитими. Що таке? Ти щось хотів сказати? Ні, нічого не хотів. Надо вибрати олію. Ти знімаєш там? Надо вибрати олію, оливкову. Але вона дуже дорога. Оливка дуже корисна для здоров'я. І тому в цьому відділі немає людей. Ти знаєш, як я знімала завжди вертикально? І що? Надо так знімати. Ти знімай так зараз. А не чого, що ті відділи? Купляємо ананаси, так як мені впадло тісто, я вирішив взяти з готовки. Перший раз. Тут собака вся промокша стоїть. Що, може дати їй круасан? Давай. Шоколадом будеш? Конечно, будь. Шоколад. Давай, кидай. Ти що, шоколада з'їм і дам? Може вона не думає. От вредно. Значить не сильно голодна. Ну що ти хочеш? Шоколадом не будеш чи що? Так, неохотно у нас з'їла її. Да. Не з великим акутітом. Коротше, це ми купили. Продукти на піцу. О, блін, дощ, не вийдемо туди. І виходить, що? Щоб зробити саму піцу, ну ми ще взяли оливкову олію, треба 370 гривень. Але в нас смачніше, ніж піти в піцерію, хоч там дешевше. Прикол в тому, що в мене було 371 гривня і карточка Novus, і на карточці Novus було 5 гривень. І на касі сказали, що сума 376 гривень. Тобто мені копійка до копійки вистачило грошей на все. Іменно в копійку. І в Тані не було грошей на копійку. Да, смішно? Мега розчет. Ти казала, що ти голодна, ти будеш? Да, хочу. Сім. Ні, я того не хочу, круасани з'їм. З творогом. Ти виграш творог! Бо вигризав творог, хто таке робить? Піцу, у мене гіпс. Сьогодні піца на заготовці, бо парно робить тісто завжди. Вон така заготовочка. Далі кетчуп просто. На ж так багато. Ну, що ти робиш? Кетчуп видавлю. Його забагато. Ну, щоб було, типу, таке. Нормально. Ти понял. Руками. Перевод кетчупа. Чуть-чуть. Чуть-чуть перевод. Далі у нас є кукуруза, базилік, сир, цибулю. Щасник цього разу наложимо, бо, типу, у нас така... Псіх, дивіться, що робить. Щас плачка, вона вкусна буде. Буде одна кукуруза чувствуватися зараз. Нормально все. Ужас. Я не хочу її їсти. Щас побачу. Саме секрет в піці, щоб вона була смачна, це дати сира багато. От і все, побільше сир. Все, готово.
Ховаємо влітку один. Чого ти майка на виворіт? Бо я не подивився на повну ковиді. 9, 8, 7, 6. І от, коротше, через 3 минути в мікроволновці і 40 секунд приготовлення піца готова. Ого. А, гарячі часи. Попадало все. Прошу. Ого. Тепер дівчинка з поломаною рукою може поїсти піцу. Смішно. Дякую. Ти теж будеш їсти. Я іншу зроблю, ти їж, ти голодненька. О, блін, скільки олії. Так, я вроді мав оливу, не так що. А, і ще саме головне. Базилік. На, полож. Я держу, ти рви одне. Свіжий базилік. Краса, смак, запах, все. Божественно просто. Це ж тебе рука, скоріш, заживала. Сахара побільше. Угу. Ну, я сок купив, але ти сок пити не хочеш. Я п'янку. Перший кусочок я попробую чи ти? Не без різниці. На заготовці, звісно, це таке діло. Бо дуже багато ти всього положив. Але свіду. Вкусне тісто? Так. Да. Угу, нормально. Не жорстке? Не таке. Найлучше. Але... А другу ми вирішили зробити з помідорками. Менше олії, менше всього. Але і плюс помідорки. Клас. Хоча прям в жиру все плаває. Так як я люблю. Це для тебе. Все готово, піца. Все. О май гад. Піца. Краще, що є в нашому житті, да? Угу. Що ти знімаєш? Не так, ти... Що ти знімаєш? Я помідорку свою чищу. Мені треба її в піцу ще покришити, така помідорочка. Знімаю відео. Треба, щоб я помовчав пару секунд. У мене для тебе сюрприз. Маленький десертик. Будеш? Сам зробив. Це мій секрет, я з дитинства роблю так. Беру дві печеньки, ложу начинку і закладую в морозилку. І печення, навіть якщо воно тверде, воно розм'якає і воно стає таке вкусне. Пробуй. Ні, вкуси печення. Мед? Так, да, це з медом. Вкуси, яке воно. Кусай, як жвачка тянеться. Класно? Це морозилка таке вкуснятіно робить. Помідорка. Коротше, 2 роки мечтав про Діабло 3, не було грошей, зараз я купив. І ми будемо грати Діабло 3, да? І вона супер офігенська вообще. Вона тупо як перша друга, яку я по 10 разів поприходив. Я приходив перша друга Діабло, а друга стані якось років 3 назад, да, ми проходили? Якщо не давно. По сіті, вона вдома, я вдома. І тепер вийшло третє, але не було грошей на скупляти. Я тільки 2 роки збирав на цю гру і зараз купив. І це така ностальгія, бо респект создателям, вони воссоздали просто ідеальне Діабло старе. Вони ставили музику, ставили інтерфейс, все просто поміняли, тільки графу зробили краще. Я просто не можу оторватися від цієї гри, вона супер крута. Така як стара. От реально, NFS взяти Underground, який був у 2000 році, який вийшов в цьому році. Це небо і земля, в цьому році невозможно в нього іграти, він просто ужасний, в ньому музика дискотечна. Меню просто навіть не можна знайти прохождення. Бо коли ми грали на компі, єдине, що мені не нравилося, те, що графа була не дуже. А тут вона не напряжна, дуже уютно все оформлено, комнати в старовинному стилі. І взагалі дуже приємні кольори і класно дивитися. Суперські, офігенна ігра. Із-за того, що нічого не поміняли, крім графи, це дуже радий. Добро пожаловать в таверну Сакуни Кільонок. Виходь. Якщо
Там музика, навіть коли книжка падає зі столу, така сама, як в другій часті. І першій, взагалі все однаково, музика, яка приємна, коли ми йдемо. Тупо, просто ностальгія, як ми грали, правда? Це взагалі клас, здатний. Стіль дуже приємний, ці вогні такі оранжеві світ. Уют, просто хочеться сидіти і не влазити з цієї гри. Бо вона офігенна за те, що вона така, як раніше була. Мить голову, Сань, як тобі її мить? Ось сюди, давай.